в ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. Школи Ізмаїла пішли на дистанційне навчання. Виставка китайської каліграфії та живопису Цінь Лібіня та Чан Пена. Рятувальники дбають про пожежну безпеку у житлових секторах Ізмаїла. У студії Сніжана Щербина. 13 936 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 1 листопада в Україні понад 2 мільйони хворих на коронавірус. З них 68 тисяч летальних. Понад 2 мільйони пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим COVID знаходиться 117 пацієнтів. З них 5 дітей. В Донецькій обласній лікарні 148. 9 пацієнтів у реанімації, 5 підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на COVID 787 ізмаїльчан, у тому числі 27 дітей. Президент України Володимир Зеленський під час робочого візиту в Одеську область відвідав Ізмаїл 30 жовтня. Разом з головою Одеської обласної ради Григорієм Діденком та депутатами він проінспектував два об'єкти програми «Велике будівництво», палац спорту по вулиці Івана Франка та приймальне відділення комунального закладу «Ізмаїльська міська центральна лікарня». Мер Ізмаїла Андрій Абрамченко провів екскурсію по палацу спорту та розповів в деталях про його реконструкцію. Також Володимир Зеленський відвідав відділення Ізмаїльської міської лікарні після реконструкції. Приймальне відділення складається з дитячого та дорослого відділень, має клінічну лабораторію, операційний блок, палату інтенсивної терапії, діагностичну службу та оглядову залу. У зв'язку з червоною зоною карантину від сьогодні усі ізмаїльські школи пішли на дистанційне навчання. Налагодити освітній процес у звичайному очному режимі не вдалося. Через відсутність 100% вакцинації педагогічного колективу. Докладніше дивіться у сюжеті. З 18 жовтня Ізмаїл знаходиться у червоній зоні карантину. Це наклало обмеження на всі сфери життєдіяльності міста, у тому числі і на освітній процес. Як тільки в місті була введена червона зона карантину, ізмаїльських школярів одразу відправили на двотижневі осінні канікули. Враховуючи нинішню епідситуацію, яка не покращилася, а навпаки погіршилася, від сьогодні в школах міста розпочалося навчання, але дистанційне. Таке рішення було прийнято 29 жовтня комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зранку нашій знімальній групі цю інформацію підтвердила начальник відділу освіти Ізмаїльської міської ради. Відзначимо, що 100% вакцинації педагогічного колективу шкіл поки що немає, тому організувати очний процес згідно правил неможливо. Таку умову було поставлено ще на початку червоної зони. Требування в красній зоні – 100% вакцинація. Не 80%, як було, а 100% вакцинація всіх працівників комунальних учреждень і навчання. 100% вакцинація. Знову навчатися у нормальному режимі школярі зможуть лише після виходу Одеської області з червоної зони карантину або якщо буде 100% вакцинація педагогічного складу. А поки що, попри незручності, на всіх чекає дистанційне навчання. Що стосується дитячих садків, закриті не всі. Деякі працюють згідно графіку, затвердженого відділом освіти Ізмаїльської міської ради. Слава Богу, діти переносять це в легкій формі, але вже є діти, які боліють, тому що ми не прививаємо дітей. Но они переносят COVID-19. Но наша задача – ограничить это перекрестное заражение и тем самым обеспечить возможность родителям детей водить в садик. Мы должны и этот вопрос решить, и этот вопрос решить. Где-то вот середину должна быть найдена. Позашкільні навчальні заклади поки теж закриті, немає 100% вакцинації. Як тільки показник вакцинації зміниться в кращу сторону, усі вони запрацюють. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. 29 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося урочисте відкриття виставки китайської каліграфії та живопису відразу двох майстрів – Цінь Лібіня і Чан Пена, а також зміцнення співпраці Українсько-Китайським центром розвитку культури та освіти. Подробиці дивіться далі.
Дату 29 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті ознаменовано однією з ключових подій. Був підписаний меморандум щодо зміцнення співпраці українсько-китайським центром розвитку культури та освіти, а також урочистим відкриттям виставки китайської каліграфії та живопису відразу двох майстрів – Цін Лібіня і Чан Пена. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті надзвичайно важлива подія. Був підписаний меморандум щодо зміцнення співпраці з українсько-китайським центром розвитку культури і освіти. Саме завдяки такій співпраці на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету запрошуються до навчання аспіранти з Китаю. А українські студенти мають можливість удосконалити свою китайську мову на онлайн-курсах. Щодо важливості українсько-китайської співпраці, а саме культурної та освітньої складової, зазначила генеральний директор Українсько-китайського центру розвитку культури і освіти Вей Лімін. Дуже рада можливості приїхати сьогодні в місто Ізмаїл, а також привезти з собою частину китайської культури. Вірю в те, що саме за допомогою культури можна побудувати більш міцні взаємовідносини між Україною та Китаєм. Я вже багато років живу і працюю в Україні, дуже люблю українську землю і сподіваюся, що так само жителі вашого міста зможуть через ці картини так само полюбити і китайську культуру. Китайські студенти матимуть можливість навчатися в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, а українські студенти матимуть можливість вивчати китайську мову. У сфері освіти це буде співпраця, це будуть приїжджати китайські студенти на навчання в Ізмаїльський державний гуманітарний університет. Сьогодні це один, але далі їх буде ще більше і більше. А також це навчання українських студентів китайської мови. У нас вже є домовленість щодо відкриття першої групи з вивчення китайської мови. Як в рамках карантину це буде відбуватися онлайн, але от це буде вже такий початок, і далі це буде тільки розвиватись. Роботи майстра Цін Лібіня, які є відомими як в Китаї, так і поза його межами, це мистецтво китайської сучасної каліграфії. Він Лімін підкреслила важливість культурної складової проекту. В сфері культури ми також сьогодні познайомилися з українськими художниками, і на майбутнє ми сподіваємося привозити більше творів, а також китайських художників в Україну з виставками, а також можливо організовувати спільні виставки українських та китайських художників. Варто зазначити, що на виставці був присутній заслужений художник України Олександр Кара, до речі, роботи якого представлені на виставках у Китаї. Нам китайські друзі предоставили маленьку, но дуже хорошу графічні виставки, іерогліфи китайського мистецтва. Я сподіваюся, що ми в подальшому будемо співпрацювати, будемо обмінюватися. Хотел бы пожелать, чтобы это не последняя была выставка, не последнее сотрудничество, и выразить им большую благодарность. Учасники та гості заходу мали можливість не тільки оглянути роботи майстрів, але й ближче познайомитись із культурою Китаю. Виходить, що представлені роботи двох майстрів. Зліва це відомий каліграф Цін Лібін, а справа це китайський живопис. Китайську каліграфію здавна називають спорідненими через використання однакових матеріалів і способу письма. Вони взаємно підштовхують один одного в розвитку, оскільки в їх основі лежить гармонія ліній, що відображає почуття художника. Тож співпраця України з Китаєм у сфері освіти і культури є одним із пріоритетних напрямків двохсторонніх відносин. Також на базі нашого університету у цьому календарному році ми плануємо відкрити українського китайський центр розвитку культури і освіти, який буде сприяти налагодженню міжкультурного діалогу, гармонізації україно-китайських відносин, в першу чергу в сфері розвитку культури, освіти і науки. Саме завдяки таким заходам ми зміцнюємо свої відносини і запрошуємо всіх наших китайських партнерів до активної співпраці. Катерина Касильова, Руслан Гуцало для програми новин.
Співробітники відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ізмаїльського районного управління ГУЕДСНС України в Одеській області провели профілактичний рейд у житловому секторі Ізмаїла. Такі профілактичні заходи традиційно проводяться за умов знижених температур. Подробиці далі. Співробітники відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ізмаїльського районного управління ГУДСНС України в Одеській області провели профілактичний рейд. Основна мета – знизити статистику кількості пожеж у житлових секторах через недбале ставлення до власної безпеки. З настанням похолодання різко фіксується збільшення кількості пожеж в житловому секторі, а саме в житлових будинках, господарчих спорудах. І основними причинами виникнення таких пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі. Тобто це людський фактор, бо люди нехтують правилами пожежної безпеки. Мешканці приватних будинків, до яких звертаються інспектори, з розумінням ставляться до таких рейдів. Адже під час зустрічі інспектори роз'яснюють власникам житла основні правила пожежної безпеки під час використання електричного, газового, пічного обладнання та заходів щодо недопущення спалахів у побуті. Основним завданням служби порятунку 101 є запобігання виникненню надзвичайних подій і пожеж. Саме тому рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення з метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж. За статистичними даними, основна кількість пожеж посідає житловий сектор. Найчастішими причинами пожеж є порушення правил встановлення та експлуатації електрообладнання, печей та димоходів, необережне поводження з вогнем, у тому числі під час куріння. З 1 жовтня на території Ізмаїльського району в житловому секторі виникло 14 загорянь. 12 з них – це в житлових будинках. На цих пожежах одна людина загинула та 3 людини травмовано. Саме тому рятувальники сьогодні і проводять роз'яснювальну роботу у житловому секторі. Для того, щоб ще раз нагадати людям елементарні правила пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та користування електрообігрівачами та електричними приладами. Безпека мешканців приватного сектору у їхніх власних руках. Шановні громадяни, служба порятунку 101 вкотре звертається до вас з проханням про неухильне дотримання правил пожежної безпеки. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, або у вас виникла надзвичайна подія або пожежа, негайно телефонуйте за номером 101 до служби порятунку. Сніжана Щербин, Руслан Гуцало для програми новин. Черговий курс підготовки операторів постів технічного спостереження завершився у навчальному центрі морської охорони Державної прикордонної служби України. Протягом місяця вартові прибережного прикордоння з Донецьким прикордонним загоном, Бердянський, Херсонський, Одеський та Ізмаїльський прикордонні загіни вивчали пристрій та експлуатацію стаціонарної прожекторної станції, вчилися прокладати на карті маршрути. Після закінчення навчального курсу прикордонники, отримавши свідчення встановленого зразка, повернулися до своїх підрозділів. 29 жовтня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення у місті Ізмаїлі. На проспекті Суворова сталося займання у житловому будинку. За лічені хвилини пожежники прибули на місце події, проте пожежу було ліквідовано господарем будинку та сусідкою на загальній площі 5 метрів квадратних. Внаслідок пожежі постраждала жінка 63-го року народження, яка отримала опіки 85% поверхні тіла, вкрай тяжкий опіковий шок. Госпіталізована до реанімаційного відділення Ізмаїльської міської лікарні. Стан здоров'я вкрай тяжкий. Під час ліквідації пожежі господар будинку 62-го року народження отримав опіки обличчя, обох кісток, правого плеча та передпліччя 5% поверхні тіла. Госпіталізований до травматологічного відділення Ізмаїльської міської лікарні. Стан здоров'я середньої тяжкості. Імовірна причина – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Долар США – купівля 26 гривень 22 копійки, продаж 26 гривень 43 копійки. Євро – купівля 30 гривень 29 копійок, продаж 30 гривень 66 копійок. Донецька гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний – 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 6-8 градусів тепла. В день – 13-15 градусів вище нуля. В Одесі хмар. Вітер північно-східний 8-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 11-13 градусів вище нуля. Усі випуски програми 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі на Facebook. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі.